Всім привіт! Я Богдан Кравчук, а це програма «Плюс-мінус» на каналі «Інпово.тет.пл». Сьогодні ми будемо обговорювати вельми цікаві новини, які відбулися в Польщі за тиждень. Ціни на овочі та фрукти в Польщі цього місяця можуть зрости. Через холодний клімат на початку весни ріст різних культур запізнюється. Тож ціни зростають і, відповідно, нам доведеться купувати значно дорожче ті ж самі продукти, які ми, наприклад, купували минулого місяця. В ближчий час не варто очікувати обниження цін, через те, що уже навіть прикладово полуниця вже на 10 злотих точно зросла в деяких фермерів. Зміни ці полягають лише в тому, що дорожчає логістика, нестабільна ситуація в Європі, кризове становище з... Коротше, дефіцит води в Європі. Ну, ясна справа, що ми прямуємо на дно, якщо... У Вроцлаві з 12 по 14 травня відбудеться фестиваль вареників. Фестиваль відбуватиметься на плацу Новий Тарк. І там будуть не тільки вареники, а також інші страви з різних країн. Ви зможете скуштувати, відвідати цікаві заходи і подивитися на різні кулінарні культури. Тут ви зможете ознайомитися з графіком. Читайте докладно і слідкуйте, щоб не запізнитись. У Польщі можна отримати штраф за використання навігатора в машині. Це мерзость. Це реально мерзость, типи. Відеоспостереження під час дорожнього руху не заборонене. Проте варто установити пристрій в місці, яке не буде заважати водієві. Відеореєстратори – це дуже корисна річ, проте треба теж не забувати прочитати деякі правила для того, щоб не порушити, не заплатити той чи інший штраф. Тому поставити все ж таки цей відеореєстратор в правильному місці. Центр медичних послуг відкритий для українців, які приїхали до Польщі з початку повномасштабного вторгнення, тобто біженців. Профілактичний центр пропонує медичні послуги, профілактику, а також консультації для лікарів. Архимеде, пішов! Сам же смердить. Пташки. Також є можливість щеплення. Цей центр ви зможете знайти за адресою вулиця Шосера, 128. Це недалеко Грунвальдської. Місто Калінінград зникне з польських мав. Можливо, ви пам'ятаєте жарт про кротика із Чехії, який радісний такий живе або подорожує до Крулевцю. Чехія завжди прагнула мати вихід до якогось із морів. Ну і частково їхня мрія збулася, хоча в такій символічній формі. Польська держава видала постанову про офіційне перейменування на Крулевець міста Калінінград. Який жах? Який жах? А що, не жах? Жах? Я ж кажу, який жах? Як відомо, Калінін був російським офіцером, який видавав накази про вбивство польських офіцерів під час Другої світової війни на Катині. Руська курва! Польськомовна комісія вирішила повернути назву стару ще Калінінграда, яка була дійсно Крулевець. Це було приурочено до Дня Європи. Для поляків ця назва не є прийнятною і через це Польща відреагувала. На сьогодні це все. З вами був Богдан Кравчук із програмою «Плюс-мінус» на каналі inpono.net.pl. Тож підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте і поширюйте. На все добре і слава Україні!